Найкраще в Європі. Саме так тепер можна називати Андріївську церкву. Проте ще 15 років тому ми могли її втратити. Втім, уряд вдався до термінової реставрації храму. Наразі Україна не тільки відновила споруду, а й перемогла в номінації «Збереження пам'яток» – одній з найпрестижніших премій Європи. Андріївська церква – це одна з візитівок столиці. Зараз важко уявити, що ми могли її втратити. Адже схил, де побудований храм, постійно піддавався ерозії, що ставило під загрозу його фундамент. Пам'ятка розколювалася навпіл. Тому Національний заповідник Софія Київська, до якого належить і Андріївська церква, розробили проєкт з її реставрації. Нам просто не говорили, кричали, що тут ідуть незворотні процеси. Почалися сумні процеси на самому пагорбі, і церква зазнала осадок і просадок. Потрібно було втручатися в сам конструктив, як пагорба, так і в конструктив самої церкви. І багато моїх колег, які знають цей процес, і архітекторів, і конструкторів, кажуть, що якби ми тоді не втрутилися, Андріївська церква сьогодні була б у Дніпрі. Ремонтні роботи розпочали ще у 2008 році. Спочатку був зміцнений сам фундамент та встановлена система водовідведення. Потім реставратори взялись і до відновлення екстер'єру та інтер'єру. Після закінчення робіт представники Національного заповідника вирішили подати заявку на Європейську премію Nostra Awards. Серед 30 номінантів Андріївська церква стала найкращою і першою українською пам'яткою лауреатом премії. Нарешті реформовано, що я маю увазі, нарешті український проєкт, прекрасний проєкт, реставраційний, як ця наша родина, Андріївська церква, її реставрація отримала визнання на цьому рівні. Визначення переможця відбувалось у декілька етапів. До останнього дійшло 12 номінантів, і лише після візиту членів журі до Києва та огляду пам'ятки було винесено рішення. Підключилися до цього процесу окремі експерти, в тому числі українські закордонні. Вони приїжджали сюди, дивилися, писали свої відзиви про цю реставрацію. Ну і так вийшло, що ми стали лауреатами. І ось до Дня пам'яті апостола Андрія Первозваного в Андріївській церкві встановили бронзову нагороду вагою майже 10 кілограмів. До церемонії доєднався і колишній міністр закордонних справ України Володимир Огриско. Він наголосив, що українські реставратори входять до числа найкращих у світі. Давайте просто вклонимося всім нашим реставраторам близько до землі за те, що вони створили. Бо це диво. І цим дивом ми можемо пишатися, і не випадково ці дива сьогодні так яскраво відзначені і на європейському рівні. Також цьогорічну премію Europe Nostra Awards отримало і наше свято вишиванки у номінації «Залучення громадян та підвищення обізнаності». Вікторія Бєлік, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».